І вже завтра, 22 лютого, відбудеться засідання одразу двох палат російського парламенту. Це Рада Федерації Росії і Державної Думи. І засідання Ради Федерації позачергове, офіційно, сенатори ніби як збираються проголосувати за підвищення пенсії ветеранам військової служби з дня нагоди захисника вітчизни. Нас ця подія цікавить насамперед тому, що позачергове засідання скликається в той час, коли відбувається загострення бойових дій на сході України і посилення інформаційної війни. Експерти вже проводять паралелі з Грузією, бо нагадаємо, що у війні з Грузією у 2008 році дві палати російського парламенту так само терміново призначили засідання на один день, і тоді майже одноголосно ухвалили звернення до російського президента з проханням визнати незалежність Абхазії і Південної Осетії. Варто наголосити, що дозвіл на використання російських військ поза межами Росії надає саме Рада Федерації. Тож не виключено, що й цього разу обидві палати російського парламенту збираються для прийняття більш важливих рішень, аніж пенсії ветеранам, особливо зважаючи на те, на заяви про те, що Державна Дума якраз має на меті обговорити ситуацію на Донбасі.